20-річний Ярослав Прокоф'єв намагається завести свою машину. У нього ЗАЗ-965, по-простому горбатий запорожець. Хлопець розповідає, ретро-машинами захоплюється давно. Каже, ця автівка – ще його дідуся. Рік її випуску – 1964. Машина тут нестандартного внешнього виду, то есть немножко переделана. Делал ее мой дед еще в 2001 году. Где-то год заняла реставрация, плюс небольшие доработки. Вот. Ну и плюс сейчас еще потратили там время, чтобы привести ее в нормальное техническое состояние, потому что машина стояла долго. А це класична модель ЗАЗ-968 1965 року випуску. З боків у машина у круглості, тому цю модель запорожця по-іншому ще називають вухатий. Володар автівки 60-річний Станіслав Новосадський. Автолюбитель каже, цей запорожець – його перша машина, і він не може з нею розпрощатися. Модель же ЗАЗ-960 вже восьмой, так сказати, 30 лошадиных сил, в народі називалася 30, шасси 30-ка. Ну, проходимость не хорошая, по піску йде хорошо, все, ну, сили маловато в неї, а так машина хороша. Старий автобус, карета швидкої допомоги, ГАЗ-24 «Волга» і «Запорожець». Таке враження, немов перенісся у 70-ті роки минулого століття. Але це лише учасники ретро-автопробігу. Так дніпровські автолюбителі вирішили відсвяткувати 60-й день народження «Запорожця». 22 листопада – річниця випуску першої моделі ЗАЗ. У нас в музеї проходить виставка «Перспектива». Вона посвячена німецький автопром на дорогах міра і як створювався автомобіль «Запорожець». Тобто ви зараз видите тут дві моделі ЗАЗ-966 і «Горбати». Тобто в нашому музеї ми розказуємо о том, что корни этой модели лежат в изучении немецких образцов техники. Із гучними сиренами та під захоплюючими поглядами городян колона ретро-машин проїхалася Дніпром. Автопробіг стартував на фестивальному причалі. Далі учасники побували на набережній, селянському звозі, вулиці Гагаріна, а фінішували автомобілісти біля пам'ятника слави. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».